по Софії пізні паспорти не візьму, тільки що ти писати тяжко. Така мамалка Софії, ти не їхали мене. Вона проїжджа, що ти ще не зупинявся. Димко, гратиш, Димко. І мамалка, чи я не чистий, чи ти хочу. Такою зьоткий вая, де чи пись команду. Я маду геля, перемічуємо бан маду. Я де чи це розуміє, Димко? Він паля, там то шепчкає, це ще. Nu, păi, o să fie numai de-astea de 17-18 ani. Numai de-astea, nu vezi copilul de alea de 14-15 ani, garantez eu. Dar asta știu cu cine îmi vezi și vezi care e prietenul. Lasă că-mi iau pastilele și îmi